Доброго вечора. Це програма «Прайм Аналітика». З вами я, Руслан Коцаба, і зі мною в студії політолог Артур Білоус та народний депутат попередніх скликань Володимир Зубанов. Вітаю вас і найближчим часом говоримо про таке. Держсекретар США з офіційним візитом у Києві. Про що домовились? Юрист Андрій Портнов оприлюднив розмову співробітника СБУ, який покривав фігурантів справи Шеремета. Журналісти з'ясували, хто таємно ходить до офісу президента. Держсекретар США Майк Помпео сьогодні з офіційним візитом у Києві. Зранку він зустрівся з міністром закордонних справ України, а пізніше з президентом Володимиром Зеленським. За результатами зустрічі Помпео заявив, що США продовжить підтримувати Україну. Він також висловив упевненість, що Зеленський відвідає Білий Дім. При цьому він зазначив, що для підготовки цього візиту необхідний час. Починаючи з січня 2017 року, повинні знати, що дивіться тільки на факту. Ця наша адміністрація показала, як вона підтримує Україну. Це дуже важливо, це дуже корисно для українського народу і для США. Дуже важлива ситуація. Але що важливо? Важлива та ситуація, яка зараз розвивається між нами, нашими двома країнами. Політична, дипломатична, торгова, економічна ситуація між нашими двома країнами. Ми дипломатичні справи вирішимо, і все буде на місці з часом. Президент Зеленський і Трамп дуже гарну мали зустріч у вересні минулого року в Нью-Йорку. І я також впевнений в тому, що буде відповідний час призначено відповідні зустрічі на найвищому рівні. У свою чергу Володимир Зеленський сміливо заявив, що візит заради візиту не потрібен ані США, ані Україні. Перш ніж він відвідає Білий Дім, має бути визначено предмет розмови. Хоча насправді президент Зеленський готовий їхати до Вашингтону хоч завтра. Давайте його послухаємо. З приводу того, чи зацікавлений я поїхати відвідати з офіційним візитом Білий Дім у Вашингтоні, ви знаєте, чесно кажучи, це правильно для обох країн. Правильно для відносин між нашими країнами, правильно дуже для статусу України. Але я хочу вам сказати, що дійсно це для мене нова професія – бути президентом України. І дійсно я отримую дуже багато закликів і пропозицій відвідати ту чи іншу країну з будь-яких питань. І ви знаєте, спочатку я розумів, я про це дуже багато разів спілкувався з людиною, у якої більше політичного дипломатичного, це наш міністр закордонних справ. Я йому казав, а що ми будемо там робити? Навіщо ми їдемо в ту чи іншу країну? А що ми там можемо погодити? А що ми можемо привести для нашої країни? Ми будемо говорити, щоб кожне слово було не просто слово мандрівного, політичного, як, мені здається, дуже багато років в нашій країні відбувається в багатьох країнах. Якщо ми можемо про щось дуже важливе домовити, що вигідно обом країнам, перш за все, Україну, при всій повазі до Сполучених Штатів. Якщо у нас є предмет важливий цієї розмови, крім стратегії і крім тактики, а дуже важливі речі, які ми можемо, про що ми можемо домовитись, що ми можемо підписати, що ми можемо взяти, то я готовий їхати завтра. Прошу вибачити за неякісний запис пана Зеленського. Це проблеми не нашого телеканалу, це проблеми оператора в адміністрації, в офісі президента, який, мабуть, під якимось впливом чомусь погано відзняв. Гаразд, шановні, ви подивилися вперше, коли президент України, знаючи, що він, по суті, є пішкою у свого заокеанського куратора, як в Америці, він так досить зухвало сказав, що чому ми будемо туди їхати, а потім, правда, додав, як і в інші країни. На вашу думку, я, власне, хотів, напевно, до вас звернутися вперше. Що означає приїзд цього, скажімо так, одного з очільників, чиновників, які вирішують долю України, сюди, в Україну? Він же не тільки в Україну, він і до Білорусі поїде, там багато таких і питань. І в Алмату, і тому подібне. Так що, але Зеленський не такий простий, як здається, і він вже багато чому навчився, але він робить такі неочікувані і різкі кроки.
Він поїхав до Ізраїлю, да? Поляки не поїхали, бо там Путін, і вони могли собі продемонструвати таку. Україна не могла продемонструвати, щоб не поїхати до Ізраїлю, да? Але Зеленський поїхав, а на Захід не пішов. Хоча Путін з усіма... Але потім з Дудою все одно зустрів ще кілька. Так, але ж він характер показав, це перше. Путін, він поїхав до Польщі, да? І зараз вся Росія на вухах стоїть, що він сказав, що два тоталітарних режими домовилися і розпочали оцей Холокост. А ви хіба не були в курсі за акт Пілсудський Гітлер 34-го року, 29 січня? 30-го? Я кажу слова Зеленського. Ага, ну. І ну, в 17-му році Європейський парламент прийняв резолюцію, що поставив на одну дошку Сталіна і Гітлера. Так що тенденція є. Ще пройде трохи часу, якщо отак от Росія буде... Так буде так, що бідна Німеччина, щоб спасти від Сталіна Європу, вона була змушена напасти. От до цього може дійти. Що тут з Америкою? А дійсно, ми ж все ж таки роль серйозно граємо. Там от імпічмент Трампа, Україна там на слуху, плюс демократи, республіканці. Ми для них ну, партнер, якщо не стратегічний, то важливий. І тому Зеленський теж себе так же поводить практично зухвало. Але що він хоче від американців, як мені здається, не тому, що не хоче він, щоб прийшли інвестиції, бо під що сюди прийти американцям, під які інвестиції? Але я думаю, що не пройде і півроку, якщо Путін буде себе так теж вести ну, жорстко з Україною, то Зеленський може звернутися до саме двох палат Конгресу. Ну, а ви знаєте? Знаєте, з якою пропозицією? Щоб підписати такий же безпековий договір, який Сполучені Штати мають з Японією, з Південною Кореєю. І оце буде бомба. Цікаво, оптимістично. Ні, я от, давайте, це буде геополітичний вибух. І за півроку давайте ми тут зустрінемося і перевіримо мої слова. Я, власне, до чого? Бо тому що це не попало в цей синхрон цього цікавого такого оператора, який так погано зазняв. Але при тому всьому він же ж заявив, що імпічмент... Він не розсварив, а навпаки, зблизив Сполучені Штати Америки і України. Я, правда, не можу зрозуміти. Він, бачите, пан Зеленський, він настільки довго в якості клоуна пародіював президента, що тепер йому дуже легко перекидатися назад, коли вже в якості він президента, ставати в позу клоуна. На вашу точку зору, от що взагалі означає оцей, скажімо так, сантимент стосовно зближення з Америкою внаслідок імпічменту, особливо то, що починається серйозно ситуація розгортатися в самих Сполучених Штатах? Знаю, зближення з Америкою внаслідок імпічменту, чесно кажучи, Руслане, якось не простежую. Ну, інша справа, що сама... Це президент Зеленський заявив? Ну, це може так він собі уявляє цю ситуацію. Я, відверто кажучи, йому відніше, я цього не побачив. Ну, мені просто здається, що тема імпічменту не є настільки вже актуальною в Сполучених Штатах, мене... тому що ну, всі розуміють, що його не буде. Тобто йде обговорення, але голосів просто не вистачить. І... В Америці слово «Україна» звучить чи не в кожній новинній програмі? Звичайно, але в контексті от саме цього скандалу. Не тому, що Україна їх цікавить. Ми ж чули про це скандальне інтерв'ю Помпео, де він з журналісткою... До речі, журналістку Келлі так і не взяли до України. Так. Її садили з літака. Ну, бачите як. Тобто, значить, демократія і свобода слова по-американськи. Десь вона попала в точку, значить, може, і було якесь стеження за минулим послом Іванович, можливо, було. Ну, тобто, так чи інакше, ця тема трошки роздратувала Помпео, і тому він відреагував на це, якщо воно дійсно так було, ну, трошки навіть не дипломатично. Ні, ви знаєте, провокативність її питання, типу, а ви, як держсекретар, знаєте хоча б, де знаходиться Україна і Намібія? Ну, в такому плані, якось так вона просто... Ну, це не дивно. До речі, я думаю, вони відображають, мені здається, там деякі американці свою країну не можуть знайти, ми ж це ж було ще ну, часів Задорнова там як... Райкіна жарти на цю тему. Але якщо серйозно до цього поставитися, те, що ми обговорюємо, ну, насправді, мені здається, що все-таки запрошення Сполучених Штатів було певною мірою фігура... Мовлення для Помпео, це ж не означає, що там завтра вже можна туди приїхати. Це, я так думаю, що в кожній країні, куди він відвідує, як державний секретар, він таким чином запрошує, ну, колись той візит буде. Зеленський трошки відреагував, можливо, за недосвідченості. Буквально і почав розмірковувати, що там нам треба нам їхати. Ну, чому він так сказав? Можливо, це було і щире його прагнення. З іншого боку, є багато сьогодні критики щодо зовнішнього управління. Він хоче показати, перш за все, для внутрішнього житку, що він є самостійний суверенний президент, який не залежить від
примха Сполучених Штатів, це по-перше, і по-друге, я думаю, що все-таки він не зовсім комфортно себе відчував при тому першому візиті до Вашингтона, оскільки ця тема, ну, трошки його, зрозуміло, дратувала, я думаю, кожного зразу на його місці вона б теж дратувала. Дякуємо вам, дякуємо. У нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора, хто ви, звідки ви, ваше питання? Добрий вечір, студія. Це Харківська область, дід Михайло. Я от живу в деревні, своїм деревенським взглядом, мені кажеться, Помпео приїжджав для того, щоб кое-кого приструнити і притягнути. У мене українці стали відкриватися очі на дорогий вугіль з Америки, на плохі тепловози, ну теж дорогі з Америки, на квоти з Європи. И поэтому Помпео здесь все-таки нужен для того, чтобы поставить как бы на место слух его. А я, насколько понимаю, как вижу с деревни, Украина всегда, ее экономика и медицина и все прочее, и наука, все-все было на высоте только тогда, когда мы дружили с Россией. И теперь, когда глаза открываются, и Помпео это тоже увидел, и приехал для того, чтобы хоть все равно пытаться разделить нас. А Європа і Запад завжди були для нас ворогами. Вони придумали квоту. Дякую вам. Я передаю так само, як таке ви себе назвали, харківський дідо. Ви як досвідчений політик з Донеччини. Будь ласка, от відповідайте. Тема України взагалі в Америці важна, і значить, нас підтримують і демократи, і республіканці, тому що ми знаходимося в підбрюшші Росії, а Росія для них як би геополітичний суперник. Тобто Україна як антиросія проєкт? Ну так, да, на крючок поймали. Значить, а чи Україні від цього легше? Ну, нам нікуди діватися. Тобто ми абсолютно не маємо жодної ознаки суб'єктності. Ні, ну, може, где-то може нам розрішити, щоб... Ми співаємо дуже гарно. Щоб ми не переступали черту. Но хоч ми не, нет, не, у нас нет суб'єктності, но виглядить некрасиво, да, уже полгода или сколько там прийшло, значит, а з Америки серйозних людей не було в Україні, да? Хоча вони всі говорять: "Україна, Україна". Пане Володимире, поки не забув. Поэтому вот Помпео и приехал так жест такой сделан. Коротенький такий анекдот там американський, що типу, коли дивляться на маленьку дитинча, немовля, а воно там щось репетує, і всі думають, от той буде, каже, он так голосно кричить, значить буде співаком. Той другий каже, дивися, як він красиву головку, і, напевно, буде там моделлю. А бабуся каже, він буде дипломатом. Ти подивися, обкакався, а як головку тримає красиво? От смотрите, Трамп же теж везде говорить, я от Україну підтримую, я даю оружие, Обама давав там подушки, а я оружие даю, і все. А йому ж демократи можуть сказати, що ти там даєш, що ти розказуєш, якщо за полгода ніякої серйозної делегації не було в Україну. І от, щоб нівелювати ці всі розсуждення, от Помпео приїхав, в тому числі, в Україну. Дякую. Чи можете ви щось додати стосовно того панові з Харківщини, який дозвонився? Ну, частково він правий, але ну, все-таки світ змінюється, ця парадігма от, вже такого Радянського Союзу, як би за неї хто не ностальгував, і ми всі, я частково, можливо, тепер вже бачачи, як відбувається, чомусь ностальгую, дійсно, була промисловість, була соціальний захист, бо все інше, я ж то пам'ятаю, люди старшого покоління тим паче. Ну, але можуть же бути успішні країни без цієї радянської парадигми, без того реінкарнації Союзу? Ви можуть? Маєте на увазі Польщі? Ну, Руслан, не знаю, частково і Польщу є різні шляхи, але я маю на увазі, не обов'язково, якась нав'язується альтернатива така біполярна, або бути там з Сполученими Штатами, або з Росією. Ну, є якісь треті шляхи. Пане Артуре, ви досвідчений можливо політик, також і в законодавчому органі працювали. Невже ви можете собі уявити в такій, скажімо, клоунській іпостасі, наприклад, Кучму до того ще скандалу про кольчуги? Чи могли собі уявити, наприклад, Кравчука так, з таким приниженням? Ну, але ж парадокс нашої суспільної думки, всі політики рівняються, я думаю, тепер особливо, оскільки людина пройшла з мистецтва, от як його сприймають глядачі, рейтинги, останнє дослідження ви ж бачили, рейтинги не змінюють. Так, до речі, рейтинги не падають. Більше того, навіть підвищився на 1.5%, попри всі скандали, попри всіх цих пранкерів, джокерів, попри земельне питання, що от більшість людей вже є сумніви в політиці, все більше людей вважає, що Україна йде не в тому напрямку. Скепсис наростає, це зрозуміло, бо проблеми не вирішуються. Але тим не менше, цей негатив начіпляється, власне, не тільки до Зеленського, навіть для його там цієї неофіцької, непрофесійної політичної сили. Вони рейтинг тримаються. Я не знаю, наскільки це буде довго,
Ну, не дай Боже, якесь загострення на Сході, не дай Боже, тьфу-тьфу, тіпун мені на язик. Не дай Боже, відток економічної кризи. Не дай Боже, якась інфраструктурна криза, оте, що там труба на вулиці Лебідській, на площі, точніше, прорвала. Ну, не трубу прорвала з точки зору плівок, от стан інфраструктури критичний. Просто люди от поки що не відчувають. Ну, і зими нема, і тепла, якось так. За рахунок шоу ви праві, бо, як ти кажуть... Рейтинга балиці, але поки що, він тримається. Може тому, що немає альтернативи, що всі політичні сили, тобто вже запити не нові обличчя, а не навіщо, а навіщих нема. Вже нових наїлися. Уже, напевно, буде другий раз голосувати, не дай Бог, звичайно, за бабусю Юлю, а за бабусю Юлю, або, не дай Бог, ще піднімлять отого такого нетрадиційного політика в всіх сенсах Олега Валерія Черешка. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Так, я слухаю вас. Ми вас слухаємо, питання. Я хочу одну справедливість знати. Чому ми залежні від Росії? Ну, географії не відміниш. Ви ж розумієте, коли, скажімо, по... Ні, ми фактично не повинні бути залежні. Ми є самі по собі. Ми, наш український народ, не повинні бути залежні від Росії. В нас 2400 кілометрів спільного кордону з Росією. Росія, навіть станом на сьогодні, на шостому році так званої війни, є один з самих стратегічних, найбільших наших економічних партнерів. Я, вибачаю, просто не знаю, як ви не представилися, але я не хотів би з вами в дискусії встрівати. Я вшаную вашу точку зору. Скажіть, будь ласка, яке питання у вас є до мене чи до гостей? Просто я хочу, щоб вони уточнили, що ми не маємо бути залежні від Росії. Ми маємо бути самі по собі. Я дякую. Це думка кожного державника, який є незалежний або хоче бути незалежним, що повинен бути президент України не проамериканським, не проросійським, а проукраїнським. Пане Володимире. Ну, я бачу, що... Та, до речі, дозвонювався з Івано-Франківська. Я бачу, що дозвонювався з Івано-Франківська. Суто антиукраїнська позиція. Зараз він висловив, щоб Україна понад усе. Давайте ми зараз скукожимося з поляками, не будемо, з угорцями, не будемо, з росіянами, не будемо. І нехай Україна зникне як держава. Бо жодна держава не може собі дозволити сусідами от мати такі, ну, взагалі ворожі... стосунки, тим паче з ядерною державою. Ви ж бачите, що жодна країна, і Німеччина, Сполучені Штати, Франція, Англія, вони ніколи серйозних кроків проти Росії не зроблять, бо це ядерна держава. Нікому такий конфлікт не потрібен. Ну, скажуть, от підводний човен ядерний, а у нас аварія в Ла-Манші, ну, да? Ви знаєте, і все. І що будуть робити англійці? Це мій земляк, я з Івано-Франківщини. Ні, так я розумію, що на Івано-Франківщині, я ж там багато разів був, там багато патріотів і все, але це суто провокація чиста. Ні, ви знаєте, я теж, до речі, коли говорив своїми ура-патріотами, причому своїми близькими знайомими, навіть кумами, і коли вони починають говорити, о, типу, нам треба перемога за будь-яку ціну, не дамо, не віддамо. Я кажу, по-перше, якщо влада віддала, ви ти нічого не зробиш. А по-друге, коли пити потім каву десь у Відні чи в Лондоні, і черговий раз засмучено зітхати, що як профукали українську державу. Ну, якщо він ще на зв'язку, я хочу сказати, що... Здається, він на зв'язку. Добро... не він, вже інший. Я коротенько. От націоналістів Януковича треба притягнути до відповідальності за розкол України, втрату Криму і Донбасу. Ну, але в даному разі ж дозвонювач не казав, що треба там воювати з Росією. Він сказав, не треба бути залежним. Ну, звичайно, не треба. Він правив в чому, що влада в нас часто хоче бути якась там... Нормально якраз говорить. Знаєте, а український народ шибається. Бачите, Янукович вважався проросійський, Ющенко – проамериканський. Потім знову помінялися. А реально, як то кажуть, куди крестьянину податися? Розумієте, Івано-Франківщина, вона ближче, хоча для них поляки теж вороги, да? Ну такі ж вже хлопці там. Але він що, не розуміє, що на Харківщині, на Донеччині, на Луганщині закони географії не змінюють. Половина людей мають родичів, так само, як близьких у нас родичів, воронежі, там, в Орлі. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. І оце людина займається провокацією. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Незалежними від своєї матері, давайте, будемо, або батька, або... Доброго дня. Доброго дня, доброго вечора, ну, будь ласка. Чернівецька область, місто Вижниця. Будь ласка, питання. Я хочу задати таке питання. Ми зараз і проти Америки, проти западенців, я так зрозуміла, деякі в студії є.
Мої батьки все життя жили в місті Вижниці. При Австрії жили, при Румунії жили і бачили, як заходять російські війська на Буковину. Коли в кінці кінців політичні сили об'єднають український народ і завершиться ця війна, тому що треба зараз з народом говорити. Дякую вам, дякуємо. Ну, я вам можу від себе сказати, бо тому що ми мусимо переходити до наступної теми, від себе сказати, що війна, навіть сторічна, будь-яка війна все одно рано чи пізно, але закінчується миром. А стосовно, чи об'єднаються політики з народом, це абсолютно щиро, але воно неправдиво, бо тому що політик кожний дбає за свій електорат, і політик, на жаль, йде на тому, щоб розсварити народ, щоб відбити свою частину своїх уподобань. А ми йдемо далі до наступної теми. Митрополит Православної Церкви України Єпіфаній також зустрівся з держсекретарем США Майком Помпео. Зустріч відбулася в Свято-Михайлівському Золотоверховому монастирі. Єпіфаній висловив вдячність за надійну підтримку і розповів пану Помпео про розвиток ПЦУ. Митрополит також поскаржився держсекретарю Сполучених Штатів Америки на обмеження прав духовенства і громад Православної Церкви України на тимчасово непідконтрольній території Донбасу та Криму. Нагадаю глядачам, перед тим, як перейдемо до говорення, що Православна Церква України, так зване ПЦУ, або які ще називають Церква Порошенківського Патріархату, вона, власне, була утворена за активного сприяння Сполучених Штатів Америки і активного тиска Сполучених Штатів Америки на Патріарха Варфоломія. Отож, переходимо до обговорення. Що означає оцей, скажімо так, скарга, чи ябідничення Єпіфанія? Чесно кажучи, не зовсім зрозуміло. Йому відніше, яким чином може навіть Помпео вплинути там на права цих релігійних громад на окуповані території. Думаю, що ніяким чином не може вплинути. Ну, пальоно вийшло, правда? Більше так того, да. Ну, тому я думаю, що є у нього складнощі Єпіфанія навіть всередині. І не тільки з церквою Московського патріархату чи УПЦ, а й з Філаретом вже, який теж виявив строптивість. Ваша я завжди за факти. Якщо подивитися на релігійне поле України, ну, якщо віруючих дійсних, то у нас 20% Московський патріархат, 20% Київський, от зараз там Епіфаній, 20% це протестанти, баптісти, там п'ятидесятники, 20% греко-католики, 20% які не вірять ні в що. Да? І тому, якщо Помпео приїхав, це країна, ну, яка дуже віруюча, Сполучені Штати, але це протестанти. І він, навіщо йому православні підтримувати, да? Тільки щоб в пику росіянам і все. А насправді його завдання, щоб тут протестанти розвивалися, баптисти, п'ятидесятники. Дякую за таку контроверсійну точку зору. А ми йдемо далі. Юрист Андрій Портнов на своєму телеграм-каналі виклав резонансний аудіозапис. Це телефонна розмова співробітника СБУ Андрія Омельченка з підозрою на убивство журналіста Павла Шеремета Владиславом Грищенком на прізвисько Буча. За словами Портнова, це один з перших доказів причетності СБУ до приховування злочинів. Юрист певен, що цей матеріал дасть потужний поштовх до розкриття резонансних вбивств. Раніше основними підозрюваними в організації і виконанні вбивства Шеремета були Інна та Владислав Грищенки. Однак потім їх прізвище зникло зі справи. І міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив про нових підозрюваних. А зараз давайте послухаємо, про що Владислав Грищенко говорив зі співробітником СБУ. Что происходит? Я не знаю вообще. Ну, тут люди сомневаются, что Ваня сам застрелился у родителей дома. Слушай, выслушай меня. Ваня застрелился, потом после этого хватает Инну, и нас начинают крутить к делу Шеремета. Понял? Ты с какими-то материалами дела знакомился или адвокат? Да. А у них что-то они нашли? У них есть материал? На Инну нет. А он на тебя? Нет, на Ваню. А что на Ваню есть? Что Ваня арендовал машину с трекером, и телефон у него был включен, и он туда ездил. А есть какие-то привязки вообще, там, материал, который мог у тебя быть найден на одежде, или где-то в каком месте, где ты мог его хранить? Говорят, что там волосина Инна есть, это чешут, мне суда вам вот говорят. Вот это бы и мне чешут это.
И мне это чешет. Короче, вообще ни на что не ведись, ничего не подписывай. Отож, Омельченко, Андрій Іванович, перший, як то кажуть, там, підрозділ в управлінні Департаменту контрозвідки СБУ. І тут явно виходить, що вони, власне, були, якщо не кураторами і замовниками з вбивства, то як мінімум потім допомагали зараз вирулювати з того вбивства. Тільки не зрозуміло, навіщо. От я, якщо так просто, от, ну, ну да. СБУ своїх агентів не здає? Це ні, закон... ні, ні, це... навіщо їм було, тобто, може, якийсь співробітник грав свою якусь гру і хоч і мав там корочку, я не виключаю, ми не можемо це стверджувати, але навіщо було взагалі, для чого? Для того, б, там, як колись там Щолоков з Андроповим воювали там, в брежнівські часи, там, КГБ і МВД. Ну, а коли, міністр Аваков заявив, що 4 самих важливих записи з таких показових відеокамер зникли саме завдяки СБУ? Ну, мета яка? Аби посунути Авакова просто. Ну, я думаю, тут не треба бути особливим аналітиком, там, знаєте, там, на рівні шкаляра. Зрозуміло, що такого роду скандал, ну, не може його посунути. Це занадто слабо. Оце, ну, просто... ну, але ви це дійсно сказали... Ні, я маю на увазі, якщо колись співробітники... Гестапо Абвери конкурували. Тобто, якщо так, якщо інша справа, що, ну, сьогодні ж теж, ну, співробітники можуть бути штатними тієї чи іншої спецслужби і працювати ще там на якихось інших замовників, зокрема приватних. Тут, мені здається, більше може бути близько до істини. Просто, ну, ну, я не знаю, чи вже рівень аналітики настільки... впав нижче плінтуса, але мені здається, досить легко було прорахувати, ну, не тому, що сама по собі начебто резонансна ця подія, вона не може стати якимось тектонічним словом, щоб не просто там владу усунула, а навіть міністра внутрішніх справ. Ну, а ви вбачаєте, ну, в цьому політику, чи, політику чи бізнес? Має вже навчити цьому. Я вбачаю, що треба порядок наводити президенту. От Гончарука записали, да? Він дав 2 тижні, щоб знайти, хто записав. Да? І тут теж треба давати 2 тижні, знайти, хто записував, і років 10 впаяти, щоб більше ніхто нічого не слухав. Це перше. А по-друге, оці от ідіоти-чиновники теж, вони ж бачать, знають, що їх всі слухають, всі пишуть, там 20 компаній їх пишуть. І вони ляпають що завгодно по телефону. Ну, ви щойно сказали, щоб Зеленський, буцімто, думає, що можна упокорити і залякати цих 20 компаній. Коли ми знаємо, що кожен олігарх має свою, по суті, спецслужбу і плюс має своїх продажних, ну, в Службі безпеки. Ці розмови або з Гончаруком, якась одна ж компанія записала. Її треба знайти і, я кажу, паяти років 10. Може, інші писали, але не опублікували? Не знаю. Хто опублікував, тому і впаяти. Ну, а можна, дивіться, ну, по-перше, це трошки запис, ну, дивно. Якщо дійсно там співробітник, ну, я не знаю, ну, що, вже зовсім кадри перевелися, ну, він має розуміти, що такі речі... Вони реально тупі. Зовсім реальна розмова. Вони мене хотіли посадити під такими фейковими винуваченнями, вони реально тупі. Ні, ну, такі розмови вести з прізвищами, там, зі статтями по телефону, які може прослуховуватися, вони самі знають, що прослуховуються. Такі речі, як правило, при зустрічах говорять, або езоповою мовою якусь. Ну, тому трошки це дивно, я не знаю. Чи, добре. Чи це якийсь фейк, це запис теж, чи вже зовсім кадри перевелися, я не знаю. Ну, якось це виглядає. Ні, давайте таким чином, шановні. А що стосується знайти, ну, теж те, про що колега каже. Ну, от як знайти? Оця розмова, де записували Гончарука, я так розумію, воно було навіть не в офісі президента, десь Нацбанку. І якщо, умовно кажучи, хтось з учасників цієї розмови, так само, як Аніщенко записував Порошенка, десь на годинник чи там на брошечку, на рюшечку причепили мікрофончик, то як тут притягнеш, як знайдеш, в принципі. Не знайшли вон там, хто був замовник касетного скандалу, там, чи Мельниченко сам записував Кучму, чи ні, чи диктофон, чи якесь обладнання. Тут тим паче не знайдуть. Дякую, ну, зеркалом боротися. Коротенько, знайти дуже просто. Як Аль Капоне посадили, да, за несплату податків, хоча він вбивав там десятками, да? Так і ту жіночку, яка записувала, її, буцімто, нема за що, так нехай за інше візьмуть. Ну, давайте таким чином, це 37-й рік, це НКВД. Давайте таким чином, це що? Має ці бути записи, доказ. Це що таке? Цей запис показує, от як ви сказали, погоджуємося разом, в державі про цей бардак в спецслужбах. По суті, що спецслужби самі контролюють злочинність. Ну, це найбільше страхіття. Дивіться. Ну, але не можна ви ще погодитеся, що от техніка сьогодні така, що нас втрьох сьогодні можна за 2 години зняти, що ми десь в порностудії сидимо. 100%. Тому я навіть би не звертав уваги ні на які розмови, ні на які відео. Ні на відео, ні на телефонні розмови. Я б взагалі до уваги не брав, і журналістам навіть уваги не звертав. Як колись Плющ казав моєму скликанні, що б їм позакладало? Ні, ви знаєте, в часи, мені здається, якраз в часи
в часи Плюща так не слухали. Там була стаціонарна прослушка в державних кабінетах, і вони знали там полювання, сауни, ну, де можна було би поговорити. А зараз, мені здається, дійсно, коли простий годинник може записати розмову, і відео, і то, то це здається... Ну, як тут вирахувати просто, ну... Якщо законними методами ми повинні, звикати до того, що пройде 5 або 10 років, якщо подивитися Ілона Маска і все, і всі будуть знати думки кожного. Ми повинні звикати, що ми в прозорому суспільстві живемо, як ото гроші ходять, да? Не буде гривень бумаги паперових, а будуть тільки через банки, і всі будуть знати, скільки грошей. Тобто ми повертаємося до 30-х років, коли, скажімо, саджали людину до тюрми і казали, що якщо ти на такій посаді, ти сам знаєш, що тебе посадили. Ми повертаємося до того суспільства, розбудовується, що нічого не буде такого, що можна десь сховати. Думки не можна, гроші не можна, нічого. Ми повинні звикнути, люди, до цього і починати себе вести відповідно, що всі все знають. Сьогодні пишуть, завтра знімають, а післязавтра вже думки. Добре, ну давайте все ж таки, тому що ми зациклилися на Гончаруку. А я хотів би, власне, тут, в розмові Портнова, найбільший жах в тому, що чинний працівник спецслужби, чи Портнов, як резонансний викривач злочинів попередньої влади, ну і відповідно теперішньої, Портнов оголосив, людина працює, нема жодної реакції. Більшість сайтів, більшість телеканалів мовчать про цю новину. Я, власне, хотів показати, чому у нас така беззуба преса, чому у нас такі... Ну, оце мене більше... У нас такий Портнов. Він де тільки не був, а хоча юрист гарний. Де він... Ви не довіряєте його інформації? Де він буде в кращому випадку? Там, де Сергій Лещенко, іди найєм. Десь йому знайдуть містечко таке, там в Укрпошті, да? Там же ж такі заробітки величезні. І він там буде. Ото Попов до цього опустився. До Лещенка і до найєма. Портнов, да. До найєма і до Лещенка. Оце теж збирає різну фігню і виставляє. Ні, ну мені здається, це... Та, ну... Ви вірите взагалі в достовірність цього аудіозапису? Чорту знає, чесно, важко сказати, важко сказати. Ну просто, ну, якщо дійсно він достовірний, це вже просто якась така... А чому тоді нема реакції ЗМІ? Ніщо пліндусне таке падіння рівня інтелектуального. Ну все може бути, ми ж не можемо нічого виключати. Просто що інша справа, що людина, навіть якщо він є співробітник якогось спецслужби, він може не обов'язково, це є завдання керівництва, може працювати, використовуючи там свої можливості з якихось інших приватних міркувань. Ну тому що прорахувати, якщо це було організовано однією правоохоронним органом проти іншого, ну тут, мені здається, не треба бути політологом, аналітиком, депутатом, просто на рівні школяра 5 класу зрозуміло, що це не може саме по собі сколихнути там і обвалити владу. Дякую, почули вас, йдемо далі. До Офісу Президента у робочий час таємно та регулярно приходять підприємці, судді, актори студії «Квартал 95» та люди з оточення Віктора Януковича. Про це йдеться в розслідуванні журналістів програми «Схеми». Наприклад, концертний директор студії «Квартал 95» Міка Фаталов шукав в стінах Офісу Президента Зеленського гравців для футбольної команди. За консультацією приходив на банку режисер серіалу «Слуга народу» Олексій Кірюшенко. А народний депутат Дмитро Соломчук приніс до офісу кілька кошиків з продуктами і алкоголем. Також їжу передав на банкову і нардеп Михайло Радуцький. Я от пропоную зараз таке, воно з одного боку ніби не серйозне обговорення, бо тому що це було відбувалося за всіх влад, і в тому числі, коли ви були депутатом, але зараз, ну коли вже, як ви кажете, всіх прослуховують, все бачать, є зубаті журналісти, які там буквально пасуться на, біля Офісу Президента на Банковій. Чому вони такі, оці всі чиновники? Ну, як ви уявляєте, ви Ахметова або Коломойського, який буде відкрито йти де, от, через цей під'їзд, де рамки стоять і все. Він заїде машиною тонованою, захороною, там через інші ворота до адміністрації, ну, сам двір вже заїде, бо там вже декілька споруд. Да? І ніхто не побачить, навіщо йому ходити грюкати в парадні двері. Ну це ж природне, навіщо цій людині. Дякую. Так що я не бачу тут нічого. Дякую. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Ідемо далі.
Реформа в кабінеті міністрів. Урядовець Дмитро Дубілет знайшов там дешеву перукарню і закрив її. Тепер там облаштовують робочі місця для так званих інвестиційних нянь. У своєму фейсбуці Дубілет пише, що спочатку вирішив, що то який жарт перукарня в кабінеті міністрів. Тим більше ціни там геть не відповідали ринковим. Модельна стрижка 95 гривень, підкрутити чубчик 35 гривень, а зафіксувати волосся лаком 15 гривень. Всього лиш 15 гривень. Зважаючи на таку знахідку, Дмитро Дубілет став ініціатором великого аналізу ефективності використання площ у державних органах влади. Власне, оці всі так звані пільгові оренди або ці такі ціни, я мушу сказати, мене, наприклад, дуже заїло, коли я знав, що в Верховній Раді, коли були такі, скажімо так, смішні ціни на там картопля, гарнір 3 гривні, котлета така дійсно справжнє м'ясо там 9 гривень. А тепер прийшов, от було нечитане слухання по безпеці журналістів, а там такі ціни, як і всюди. Це зараз так, а пива навіть нема, нічого нема. Це був шаховий турнір, там раз на рік. Там колишні депутати бувають, інколи там частіше бувають, ніж коли вони були з мандатом. Але ну, я рідко приходжу, але побачив, що все, на жаль, руйнується. Тобто залишилися ще оці старі радянські коврові дорожки, до речі, ну, там вже була інформація по тендерах, йде діджиталізація, комп'ютеризація, але щось там на 70 мільйонів закупили паперу, і дорожки ці поміняли коврові нові, замість того, що просто пропилісосять. Тому все насправді гроші далі використовуються. Тепер, якщо серйозно, тобто чому от були такі перукарні, колись підкреслюю, дешеві буфети і так далі? Тому що, в принципі, колись я вивчав це питання, от після 100-річної чи революції Жовтневича, більшовицького перевороту, як завгодно, більшовики віддали всі ці царські здравниці народу. Народ почав там в тому самому Криму, замість того, щоб лікуватися в цих здравницях, гвалтувати медсестер, пити і так далі. Ну, тобто, ми вийшли родом із народу, як говориться, парень свій. Тому вони зробили оці різні номенклатурні привілеї. Номенклатурні привілеї досить скромні в радянські часи порівняння, скажімо, з теперішніми статками олігархів, вони компенсували невелику зарплату. Ну, скажімо, депутат третього скликання отримав 100 тисяч гривень, це 200 доларів. Тобто сьогодні навіть в доларовому еквіваленті вони значно зросли. Тому ну, вони жили при комунізмі, давайте були отакі маленькі острівці. До речі, ну, в нормальному парламенті можна було водити екскурсії, пропонувати там бутерброди, каву, дітей водити, пенсіонерів туди, нічого, як є в європейських країнах. Але ліквідували що? Тепер буде там офіс нянь. Чого? Інвестиційних? Інвестиції від того не підуть? Тому я, чесно, ну, поки кажучи, війна, інвестиції... я, чесно кажучи, бажаю цим недобитим ще старорежимним носіям інвестиційної пам'яті, які ще, можливо, залишили в структурах влади, вони багато що пережили, сподіваюся, що Федорових з Дубілетами теж пережили. Дякую, у нас є просто єдна тема, але, будь ласка, ваша. Я підстригаюся на Оболоні, там Генделику, ну їх багато без біля реклами. Метро. Да, 60 гривень, да? Але там на цьому Генделику ще написано модельна стрижка 100 гривень. І жінки туди теж ходять, щось. Так і тут можна будь-що писати модельне. Зараз. Але ви ж не задаєте питання, може ми раніше задавали. Звідкіля у керівника Укрпочти, да, 2 мільйони гривень на місяць зарплатня. Да? Або у Наєма звідкіля 10 тисяч доларів зарплатня. А керівників Нафтогазу по 4 мільйони щомісячно. От питання. А ми зараз... Зараз, можливо, ви праві. Да. А Дубілет бореться з перукарнями. Ми поговоримо зараз. Замість того, щоб з цим боротися. А давайте ми, наприклад, перейдемо до... Ні, так і журналісти ж повинні. Ми зараз перейдемо до наступної теми і про це поговоримо. Україна отримає 250 мільйонів доларів від Міністерства оборони США. Це військова допомога, повідомляє Washington Post. Окрім цього, близько 115 мільйонів доларів Україна отримає за програмою іноземного військового фінансування Держдепартаменту. Раніше адміністрації президента США пропонували скоротити програму допомоги Україні на 20 мільйонів доларів. Втім, Конгрес залишив суму без змін. Оце, до речі, цікава тема, бо ми її вже трохи захопили. От, і вона корелюється з тим, що ви казали, що Америка там нам допомогу, і з тим, що з захмарною заробітною платою, за мірками, скажімо, простих поштальйонів, пан Смілянський зухвало сказав, так, я американський громадянин, але я 25% чемно сплачую в Америці, і воно вам, ті гроші потім ідуть, і він ще сказав, не нам, а він сказав, і вам ті гроші потім Америка дає джавелінами, повертає. От знайдеться якийсь конгресмен Сполучених Штатів, наш квалт Ляшко нашого, да? І який підніме питання, кому, українцям давати там 300 мільйонів доларів, а ви знаєте, от у мене розпечатка їхніх зарплат, да? Скільки вони отримають, нічого їм не давати, і ще забрати те, що ми 5 років їм давали. Це може зіграти
Це такий злий жарт з Україною, таке поведінка наших чиновників. Тому, але якщо американці... Ні, не стало, що Америка дає гроші, верніше, дає військову допомогу, а я так розумію, що це вже буде летальна зброя, дає для того, щоб, по суті, українці вбивали українців. От ви, мешканець, житель Донбасу. Вони по-іншому. Зараз там у загострення, стріляють. Я народився на Донеччині, але вважаю, що Росія поступила дуже погано, не по-братськи, скористалася нашою слабкістю, забрала у нас землі, Крим, Донбас, і поки вона не поверне, ніяких стосунків гарних з Росією не буде. Хоча у мене є пересічні росіяни, друзі, я з ними розмовляю. Але якщо американці дають гроші і зброю, треба брати. І дякувати. І ви знаєте, я так боюся, що Росія і Америка між собою будуть воювати тут на території України до останнього українського патріота. Ваша точка зору? Тут треба ще розібратися, це як просто допомога безкоштовна, чи розкрадуть. Це кредит, знаєте, чи це кредит, який треба повертати. Наш генералітет розкраде при всіх президентах. Ну так, треба розібратися на початку, це кредит, чи це безкоштовна допомога. Ну, якщо безкоштовно, то добре, добре, безумовно, розкрадуть. Подивимось. Безумовно, що це важливо, але... А ви знаєте, інакше, де безкоштовний сир є? Нам самим потрібно. Безкоштовний сир, ви знаєте, сир. Де є? Мишаловці. Власне, і тому, коли починають... Знову ж таки, повторюся, я був як військовий кореспондент по обидва боки фронту. Я гарантую, я це в суді, я 524 дні сидів в тюрмі, але не зламався, що я не бачу там підрозділів регулярної російської армії, хоч там дуже багато так званих випускників, дуже багато так званих цих добровольців там. Але українці воюють з українцями. Можна вас поправити? Ну, під час Іловайська все-таки були і російські. Так, це російська, однозначно. Ви сказали, що наш генералітет розкраде всі гроші, що американці. Ні, ви не праві. Вони не всі гроші розкрадуть, бо половину грошей вони поділяться з американцями. Відкати. Да, бо ми ж українці. Українська корупція, вона має унікальну можливість навіть скорумпувати відносно чесних європейських чи американських чиновників. Гаразд, давайте таким чином. У нас вже лишилося вас буквально по півтора хвилини. По півтора хвилини, поки нема телефонних дзвінків, і вже давайте тоді кожен із вас зв'язається на от таку ситуацію, що треба об'єднувати. І зважаючи на те, що дійсно ваші земляки, ну, з вашої малої батьківщини, вже теж шостий рік у підвалах. Це теж неправильно. Ну, дійсно, оця вся війна, все є, і всі кажуть, Україна, а яка Україна, чи я? Як бачить її Тягнебок чи Медведчук, яку Україну ми хочемо побудувати? Для цього треба об'єднуюча ідея. Да? От у нас є, я в проєкті такому працюю, ми з Академією наук створили енциклопедії, там, з Академією мистецтв, все. Я вже місяць, як звертаюся до Ткаченка, комітет з духовності, ні слуху, ні духу. Їх взагалі це не цікавить. Я не знаю, що їх там цікавить взагалі. Якщо вони хтось слухає з цього комітету, я вам скажу, що такого раніше не було. От таке безразліччя ко всім українським справам, які є в цьому комітеті. От користуючись вашим ефіром. Дякую. Ваші півтора хвилини для примирення, власне, тих двох частин України, які зараз так сталося. От мені здається, що такою національною ідеєю може бути Конституція України. От те, що там записано в такому первісному тексті, все гарно. Все гарно. Що власне, має держава робити? Забезпечення прав і свобод людини. Гарантування основних цих свобод. Те, що кожен може робити все, що не заборонено законом. Що ніхто не може бути безпідставно притягнути до відповідальності. Оце, власне кажучи, може бути об'єднавча ідея на якісь такі, щось виходить, тому що так історично склалося. Не можна бути на питання національної ідентичності, ніколи у Франковську, Донецьку не буде дивитися однаково. Тому права і свобода людини, це і дотримання державою, це те, що може об'єднати. В нас є ще телефонний дзвіночок, буквально коротко, 30 секунд. Хто ви, звідки ви, якщо можна, в тон нашої розмови? Могилів-Подільський район, Вінницька область. Будь ласка, питання. Мене звати Надія. Я хочу поставити до вас запитання. Ви говорите, що якась має бути кінець війни. Ну коли вона настане? У мене ж там брати і сестри в Росії живуть. Дякую, зрозуміло. Давайте таким чином. Я, розумієте, це не запитання було, це якби репліка, але в будь-якому разі, пане Артуре, ви і ви, пане Володимире, дійсно ми зачепили ту тему, що об'єднати може не політик, який грає на тому, щоб роз'єднати, а об'єднати Україну може демократія, мир
і достаток. Тобто це об'єднує людей незалежно від їхніх поглядів. Не згоден з вами. Але в нас уже немає часу для дискусії, якщо нас можна. Роз'єднують гуманітарні... 20 секунд. Я вам даю 20 секунд. Нас роз'єднують гуманітарні питання, мова і історія. Нам треба зробити тут компроміс, знайти. А те, що корупція, там, соціальні питання, пенсії, всі хочуть жити краще. Тут гаразд. Немає роз'єднання. Розуміло. Ми шануємо вашу точку зору. Дали можливість виступити ще і нашій глядачці, дозвонювачці. Отож, час нашої розмови добіг до кінця. Зі мною в студії були політолог Артур Білоус та народний депутат попередньо скликав Володимир Зубанов. Дякуємо їм за розмову. Через коротку паузу ми повернемось до ефіру, тож дочекайтесь.